Альберта Вироземського було спалено. У звинувачувальній частині судового вироку зазначалося, що він здійснив найганебніший людський вчинок за всю історію міста. Це досить радикальне формулювання. І воно не залишає сумнівів чи надії. У чому полягав найганебніший людський вчинок за всю історію міста? Почну з того, що Альберт Вироземський прибився до монастиря Бернардинів у Львові за якийсь лише неповний рік перед власною смертю. Він оголосив, що хоче постригтися в ченці, і його невдовзі було зараховано до новіціату. Дивно, але взагалом доброзичливому і щиросердному середовищі братів менших бернардинів про нього відразу почали циркулювати всілякі недобрі пошепти. Його вважали цілком непевним приблудою, що забіг за монастирський мур лишень, аби переховатися від правосуддя за якісь повиті туманом попередні афери. Дехто стверджував, наче знав його за давніших часів мандрівним комедіантом, точніше, штукарем. Він начебто впродовж років належав до вже тоді славетної трупи цирку «Вагабундо» цієї пересувної кількасотлітньої легенди всіх без винятку ярмаркових площ старої і нової Європи. Справжня історія цирку «Вагабундо» не написана до сьогодні. Існують лише фрагменти переказів з різних епох, занадто віддалених одна від одної, аби з наявних уривків могла скластись виразна цілість чи хоча б неперервна нить. І все ж, в одній з тих історійок таки справді знаходимо сюжет про якогось штукаря Альберта, декласованого дрібного шляхтича, родом з невідомих околиць об'єднаної Європи, котрий начебто промишляв дрібними крадіжками, поєднуючи їх із цирковими фокусами. Іноді це оберталося відчутними неприємностями для всієї трупи. Про неї пішла лиха слава, а найвпливовіші циркові рецензенти! Ще раз, рецензенти! Вже звітували у тогочасній пресі про спритність рук, жонглювання професійною честю та організовану підшатерну злочинність. Тяжко побитий чотирма близнюками-атлетами за таємною вказівкою тодішнього директора трупи месіра Арчімбольдо, ха, насправді бородатої жінки, Вироземський певний час вилежувався у підміських очеретах над Полтвою, таких, як тут, над річкою, над Дінцем. Але врешті, без документів та шеляга в кишені, прийшов у Львів і попросив милосердя в отців Бернардинів. Yeah.
Можливо, це був момент найслушніший для того, щоби, перемінившися внутрішньо, обтрусити порох минулого зі стіп своїх і почати інше життя. Однак Альберт Вероземський навіть і думати про таке не збирався. Невдовзі в монастирі почали пропадати деякі особисті речі, як учинців, так і в новіціїв. Життя чоловіка, що вирішив зректися земного добра на користь вічності, майже не залишає йому простору для особистих дрібничок. Тож, тим ціннішими вони видаються, якщо він їх усе-таки має. Тому, коли в когось із братів зникав, наприклад, флакон з цілющим шампунем від лупи, золотий швейцарський годинник, старовинний фамільний портсигар або подарунковий набір дагеротипних знімків із зображеннями вишуканих статевих зносин прекрасної дами з єдинорогом. Це вносило в монастирський побут неприємне напруження. Напруження і сум'яття. Тепер уже можна стверджувати, що в усіх цих зникненнях не обійшлося без Альберта Вироземського. Проте найголовніша крадіжка, та, яка занапастила його шлях остаточно і безповоротно, вимагає від нас трохи більше уваги. Прикметно, що Вироземський здійснив її 8 липня, в день поминання святого Яна з Дуклі, коли вся бернардинська братія на чолі з настоятелем та кількома інспекторами, провінціалами, вирушила щорічною процесією до святої криниці, місця первісного поховання щойно згаданого святого. Злі язики з конкурентних орденів натякали і натякали, буцімто останніми роками в тій криниці топили немовлят, яких народжували сестри Клариски. І від братів Бернардинів. Сестри Клариски від братів Бернардинів. А сестри від братів, а брати від сестер. А Клариски від Бернардинів, а Бернардини від Клариска. Внаслідок недавнього налагодження контактів через підземний калідор, тунель, який з'єднав обидва монастирі. Ну, все ж таки, чутка була свідомо брехлива. Ну, і мова зараз не про це, а про... Саме в час, коли починалася поминальна відправа, Вироземський, що зголосився був попротирати скіпідаром незліченних гіпсових і мармурових наяд у кабінеті настоятеля, за допомогою так званої гусячої лапи, з якою ніколи не розлучався, відкрив настоятелів сейф і нетерпляче
перебравши паперові звалища з чистими бланками індульгенцій і доносами, видобув головну печатку з профілем святого Бернардина Сієнського та написом по колу «Ordo fratrum minorum regularis observantie». Печатку було виготовлено з американської картоплини. Картошки. На той час вельми рідкісного матеріалу в Європі. Крумплі, барабіль, хто як називає? Мандибурка. Дорожчого, за слонову кістку чи навіть китовий ус. Отже, це була так звана мандибурська печатка. Мандибурська. Мандибурка. Мандибурка. Ну, десь щось те. Саме нею він скріпив заготовлену наперед підробну ліцензію, тобто цедулу. Фальшивку. Тобто грамоту. Фальшивку. З якої випливало, що він є бернардинським священником і має повноваження давати шлюб, сповідати, причащати і хрестити дітей. Панове публіка! Для трепету і млості, для остроти і свіжості в серцях, цях-цях-цях, репрезентуємо підземельні кості. Панове, всі ми ходимо по мерцях, цях, як цях, по мостах. Вони лежать під нами, тверді, мов під мурівки у домах, ростуть униз невидними вогнями. Пройміться світлом на цих костюмах. Ах, ах, ах! Розкішно вам у ложі, мов, на лоні, на лереях, тупіт і аншлаг. Ви так брехливо плещете в долоні, не мов би винні в смерті, бідла. Ах, ах, ах! Панове, сить! Стікає воском люстра, мерці мерцями, їм не в голові. А ми, мов, лише і на тілі людства, голодні, геніальні і живі! Тож порятуйте нас і ворнитуйте! Худуй безкромну шкіру галатей, подайте хліба! Як ваші шашлички сьогодні? Шашлички. Рани побинтуйте! Панове, всі ми схожі на людей! Ей! Зігравши королів і принців крові у вицвілих плащах, мов у мішках, підемо тьму! Мансарди вечорові і спати полягає на дошках. Ах, ах, ах. Одинакові. А м'яско? М'яско буде сьогодні? Хто це? О, я такий хазяїн. Та буде м'яско чи не буде сьогодні? Уляна! А вогник є? Чекайте, в мене тут спілкування. Нам треба продовжувати. А, ну добре. Тут просто русські. Вибачте, будь ласка. Я хотіла якнайкраще, я хотіла вечерю нам залагодити. Ага. Ну як ти там? Дійдеш до сцени? Ну, дійду. Вироземську будуть палити, а ми голодні. Ай, якби я був такий, як Бог дав. Вони вже зазвичали, так? Поки ми не було. Пиво, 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 любили кочугаю. Трохи Юрко, трохи Марк. Пиво, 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 сєбець. Принаймні на тій галереї. Як нема пива. Житко, що там? А я забув. Диво, диво, мосі бить. Віно, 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 мосі бить. Шашлик буде принаймні точно. А коньячок? Ну, коньяк то не до того, пана. Там коньяк десь на тій галереї. Топіть аншлаг, цить. Панове, цить! О, правильно. Продовжуємо. Стікає. О, трохи затихли. Слухайте, попрацювали ми з ними. Можемо продовжувати. Усі подальші дії фальшивого священника. Це суцільні шахрайські гастролі.
гастровер. В околицях Львова. Він відправляє пародійні служби у... Глібовичах, Грибовичах, Брюховичах, Куровичах, Глібовичах, Грибовичах, Брюховичах, Куровичах, дає блюзнірські шлюби. В пасіках зубрицьких, волі баранецькій, зимній воді та судовій вишні. Протизаконно сповідає, причащає і хрестить дітей у винниках, липниках, сокільниках, козельниках. Винниках, липниках, сокільниках, козельниках. При цьому гребе бабло лопатою п'є, гуляє. А чималі заощадження накопичує у щойно відкритій філії Приватбанку. То старий банк, Приватбанк, я думала, то недавно. А то гнилий, знаєте, то старий, такий автентичний банк. Там Мерзянський тримав гроші. Проценти? Проте головні надприбутки Альберт Веруземський одержує від продажу підробних індульгенцій. І тут у пригоді стає давнє ремесло картярських фокусів на релігійну тематику. Широкі рукави його коричневої сутани надійно прикривають кожну краплену карту. Але навряд чи мають рацію ті, хто стверджує, начебто з певного дня він ще й починає демонструвати на ярмарках монастирських немовлят з наспинними надрізами для крилець. Останні мали би свідчити про чудесне зачаття і ангельську природу. Ангельську природу. Ангельську природу. Ангельську природу. Ангельську природу. Махінації Вероземського з відправами і таїнствами могли б тривати хто знає як довго, якби не його. Не його? Кого? Хто? Якби не його коханки. Річ у тому, що нечестивий Альберт завжди пильнував, щоб їх у нього було не більше. Ну? Хоч і не менше. Ну? 12. При цьому наймолодша з них не мала і 11 рочків. А найстарший перевалило за 87! Я вже не можу. Ну, як треба. Ну, то я завжди рада, я ж професіонал. Дайте присяду трохи. Я все наробила за то життя. Всюди, де я тільки не робила. І в Мостиськах, в тих Школбаєвичах, і там, де я тільки не була. А в старому самбурі ви робили? То не згадуйте той старий самбір. Що то там тільки? То я там з Робінсом бувала. Я йому позірувала. У прекрасній статі. Мала такі, ой. Альберт Веруземський понад усе цінував різноманітність і новизну. Новизну? Тому персоналії коханок зазнавали періодичної ротації. Коханки зазнавали ротації. Е-ротації. Всього зазнавали. Але е-ротації. Той Веруземський холєра щось знав. Перевищення числа 12 здавалось йому нерозумною надмірністю та протиприродною розбещеністю. Ну як він встигав? В його амурному реєстрі того року числилися такі перлини, як... Чорношкіра танцівниця з прикордонного нічного клубу в Гоптівці. Та вона була співачка. Та
танцівниця і співачка. О! Золотозуба підстаростиха зі старого села, що свого часу позувала самому Рубенсу. То я там лежала, то я вже з вами знайома. Ну, Рубенс, то я вам скажу, то був хлоп. Та він такий мав пензлі, всякі вальори. Маслом мастив, потім акварелью, потім покривав то все скіпідаром. Потім він лісіровками то все, лісіровками. А що ви знаєте, молодь? Ви не знаєте. Що ви знаєте про лісіровки? Або? Про лісіровки ви не знаєте. Ну, рубовку, верзе, а все то. Активно. Ну? Розкручувана гірськими розбійниками. Міс Бакалівський район за минулий рік. Проте біда підстерегла Вероземського в ліжку ще однієї фаворитки. То була Вульшка. Молоденька відьма з Біберки. Вульшка з Біберки. Вульшка з Біберки. З волоссям і хвостиком, фарбованими на червоно. Владолюбна і ревнива. Однієї з ночей вона висмоктала свого псевдобернардинського зальотника особливо бурхливими любощами за участі вже згадуваної гусячої лапи і пари іспанських чобіт. А відтак приспала його домішаними до меду меліссою, беладонною, і вивісила над вежею свого мініатюрного замку. Альбертові підштанники! Це був сигнал для штурмового загону, супроводжуваних бойовими псами братів-домініканів, що в ті часи відігравали роль своєрідної внутрішньої жандармерії і ніколи не пропускали нагоди, аби вкотре компрометувати представників францисканства. А ми домінікани, давай, а ми не францискани, а ми домінікани, най-свай-драй, Левай! Ein, zwei, drei! Ми в Домінікани!
живуть кити під містом. І тритони. А ще дельфіни. В сумерку глибин, в западинах, де чорний місяць тоне, де вибрано породу з порожнин, вони живуть міноги і мурени, сирени, восьминоги і смиренне сліпе суцвіття губок та медуз у вирвах шахт, у ямах наших душ. Живуть під містом леви, жовті й сонні. Сховала їх розпечена трава, летючі зебри, антилопи, коні. Цвітуть на дні пасовищ і саван. Живуть також під містом крокодили, заплутані в ліан солодкі жили, тріпочуть тіні мавп або папуг. І сотні сотень мух, мурах, ропух. Живуть під містом зубри і буйтури. Ревуть їх сурми в ніч, як мерзла мідь. Сайгаки й сарни, пасерби натури, пасуться на межі нічних угідь. І мамонти, сумирні, мов корови, і мастодонти, кам'яні діброви, двихтять від них, тремтять, як тепла твань. Вони сюди зійшли від полювань. Живуть під містом люди і прочани, і міщухи, і крила в рукавах. Розкручується знову, копійчане, порочне коло висвілих розваг. Усе так само. Пиво ярмаркове, скрипки весільні, ліхтарі, підкови, цілунки, плач, кохання і пітьма. Під містом. Тільки міста вже нема. Bye.
Альберт Вироземський прокидається щойно на третій день у незнаному досі підземеллі. Він лежить на оберемку гнилого сіна, ланцюгами прикутий за ліву ногу і праву руку до стін. Його мордують спрага, похмілля, ерекція. Він увесь закусаний блощицями, і по ньому сновигають щури. Про перебіг досудового слідства і процесу в його справі, на жаль, відомо значно менше. Фактично нічого. Хтось із хронікерів, щоправда, зазначає, ніби Вироземському випав найгірший з можливих жеребів. У Вівтівську головничому суді Львова його справою займався ніби сам Лаврентій Зезоокий. Паралізований фанатик, що всіма силами проштовхував презумпцію винності. Хто б сумнівався? І відстоював тезу, ніби навіть один справедливо засуджений злочинець вартує сотні помилково скарених на горло невдах. Невдах! Він і виступив головним доповідачем у справі. З першого ж засідання зробилось ясно як день, що Альберта Вироземського таки буде страчено. І судові дебати мали поточитися лише навколо технічних деталей виконання вироку. Судові дебати! Які прекрасні слова! Занурений у товщі підземельної самоти і позбавлений найменшої надії на земне милосердя, Альберт Вироземський вирішив зректися і милосердя небесного. Бажання жити, пишеться в одному з джерел, було настільки сильне, що він вирішив укласти цирограф, тобто угоду з дияволом щодо продажу своєї душі. Методика безпосередніх контактів з дияволом була йому досконало відома зі соковитих розповідей деяких циркових колег та окремих коханок. Для початку він 40 по 40 разів прочитав «Патерностер», але записаним у зворотному порядку, себто вже не «Патерностер», а «Рецонретап». Третьої ночі до його підземної буцегарні увійшов Вуглик. Чорнявий, чемний молодик, що без перестанку пахкав з люльки духмяним тютюновим димком і вишуканими манерами та вкрадливим голосом нагадував французького бізнесмана. Вуглик умів проходити крізь стіни. Саме таким чином він опинився в карцері. Попередні перемовини закінчилися нічим. Взамін за душу Альберт Вироземський вимагав звільнення на свободу. 100 років життя. Фазенду на березі Сіверського Дінця. І вічної молодості. Вуглик люб'язно відмовив і запропонував йому подумати ще. Претендентів у них, мовляв, багато, а вічної молодості на всіх ніколи не вистачить. Бо це не якась там цукрова вата, що її можна безкінечно довго намотувати на патички.
наступного разу. Вироземський, дещо скромніше, зажадав для себе звільнення на свободу. 50 років життя графського титулу. І посмертного увіковічнення пам'яті. Останній пункт може бути розглянуто. Вкрадливо прогаркали вуглик і зник у стіні. Але коли він з'явився з неї ще одного разу, Альберт Вироземський прочитав на його холодно увічливій фізіономії, що дальшого торгу не буде. 20 років – це все, на що можеш розраховувати. Угоду було нашкрябано на стіні карцера спеціальним кістяним писаком, вмочуваним у кров, що скрапувала з Альбертового середнього пальця. Згодом, коли лавничий кримінальний суд Львова продовжить розгляд справи у частині зміни складу злочину, обтяжливо доповнюючи статтю за шахрайство статтею за богохульство, саме цей середній палець, а точніше ранка на ньому, ранка, послужить доказом того, що підсудний Альберт Вироземський, колишній цирковий штукар і новіцій Бернандинського ордена, злодій та ренегат, таки справді здійснив найганебніший людський вчинок за всю історію міста. Сам же підсудний, вислуховуючи жахний вирок і вдаючи незворушність та недобре, шкірячись, так і триматиме над собою того злощасного середнього пальця на показ усьому високому судовому зібранню. Ставчу, що? Що ти того дивишся в ту люрнету? Та що? То будуть неї Вироземського палити. Кого? Ну то того Вироземського, того вар'ята, що мав тих 12 коханок. Та ти що? Та я піду? Ну то я тобі того ж кажу, що я лорнету купила. А де ти купила? Та в Ізюмі їздила, купила. Що то таке Ізюм? То що таке родзинка чи то що? Та то таке місто, вар'ятка, то таке місто. Дале, файно там, я тобі скажу, на такі гори, а там так рівно, як станеш, поля. Поля такі широкі, небелі, що там? Шановна. Тихо. Ну то що не буде того степу? Та будуть палити того Вироземського. А ви так само прийшли дивитися, як того вар'ята палять, так? Ви прийшли дивитися, як спалять того Вироземського, так? Шановна. То ніде не йдіть, то таке буде шоу. Перепрошую. То таке шо. Та так не так часто хлопів палять. Ну, я тобі скажу, що шкода мені трохи його степчу. Та шкода, бо такий який має високий, класний. А що того? Ну, Лавінварід пішов до тих монахів і натворив не знати чого. Що, пане, ви знаєте, хто це? А то хто такий? Хто це? Чекай, я не знаю. Що ви тут робите? Жіночко, що ви тут робите? Нам треба дограти виставу. Ви розумієте? Я прийшов сюди насладитися зрелищем смертної казні. Я прийшов на смертну казнь. Ото я так само, я з вами. Ви мені все портите. Я вас прошу. Я тако кажу. Я вас прошу. Почекайте, я кажу тако. На конячок попідешіть, ідемо дивитися, як палять хлопа. І ви всі собі налийте, то зараз буде... Дайте їй 50 коньяку, щоб вона заспокоїлась. О, 100, може бути 100. А то вам музикант, певно, то вона... Мені треба продовжувати, мені треба розповідати історію. Жіночко. Який зануда. Я, щоб бавитися, нині таке шоу. Ми би собі всі погуляли, потанцювали, поспівали. А то я розумію! Правильно, то він ізюмітельний мужчина! Я зрозуміла, правильно? Ізюмітельний.
Але щоб після цього... Але то добре. Мовчок і спокій. Нас такого нема в Львові. То дуже добре пиво. Я б туси потім, добре? Ага. Дякую. Тому в день виконання вироку натовпи святково виредженої людності, по-дитячому захопленої такого ж типу масовими повчальними видовищами, зустрічають його появу на площі одностайними свистом і скандуваннями. Найвище знать комфортно розташовується під гафтованими золотом пурпуровими навісами на балконах кам'яниць і палациків, а також на спеціально змонтованих тимчасових оглядових терасах. Унизу на площі тисячі громадян махають щойно придбаними в кіосках прапорцями, на яких святий Ян Здуклі, патрон міста. У повітря злітають тисячі надувних куль вогнистого кольору. Оркестр валторністів з міської протипожежної управи стрясає і без того розбурхану атмосферу найпопулярнішим евергріном Сурми останнього дня. Це рясне гудіння в богих при музиці. Під мурами, де випивка і тінь, це триває свято поїдання птиці. У світлі відлітань і тріпотінь треті птиці лунко прокричали ранок. І ринок забуяв, як райський ліс. Тож тяжкі тіла знекровлених коханок закутує в пітьму пан Птахоріз. По його робітні в'ється чорне пір'я, і руки в нього кажуть золоті. Музика на ринку, вивіска вампірня, ясніє, наче кров у темноті. Злякані амури, підняремні псиська шукають
ужаливі кість крила. Шукають ужаливі кість крила. Це розправа з ангелами. Ангело різка. Це пісня жолобками потекла. Ми ж умивши пивом пересохлі мізки, згорнувши небеса густий рулон, та й мостимось на паперті птахорізки. У місті, що зоветься Вавилон. З монастиря Бернардинів, у підземеллі якого він дотепер утримувався під вартою, Альберта Вероземського доправлено на місце страти вулицею Сербською. Восьмеро охоронців приносять його на власних плечах у призначеному винятково для смертників чорному паланкіні з двома загратованими віконцями. Мовою міського гультяйства цей засіб пересування не без гумору прозваний килимом літаком. Майстер церемонії в помаранчевому шалику та сміховинному вишневому береті цього разу не мусить занадто довго розігрівати гранично заведену громадськість. Уже з перших хвилин після прибуття Вероземського на площі починає лунати масове вогню! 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 Так, наче всім ідеться про якийсь ювілейний феєрверк. Отець Алоїзій, духівник засудженого, все ще ступає за ним у слід, імітуючи останню спробу видобути з нього, бодай, натяк на каяття. Але його кроки видаються ще непевнішими від кроків його підопічного. Підопічного. Цілком можливо, що ця Алоїзія нестерпно нудить від надміру мальвазії, нерозумно спожитої минулої ночі з отцем Кустошем, його конкубіною та подальшим менаж атруа. Урешті він відстає і, махнувши рукою, зупиняється на більш-менш безпечній віддалі від місця, де от-от має спалахнути, уже спалахнуло, воно тільки мало спалахнуло, вже спалахнуло вогнище. Біля купи добірного хмизу, висипаної приблизно там, де тепер відома статуя Нептуна, дбайливо порається невеличка бригада катів-спалювачів у вогнестійких комбінезонах. Йдуть останні приготування. Серед інших катівських професій саме спалювачі вважаються своєрідною елітою. Крім того, існують щонайменше два резони вважати спалення найвищою формою страти. По-перше, справедлива кара досягається без пролиття крові. І, по-друге, вогонь має незаперечну очисну дію. Таким чином, під масове скандування двоє старших катів за руки тягнуть Альберта Вероз...
в Європі. Поза собою радше присмажування на дуже повільному вогні. Очевидець згадує, як 1701 року за поширення обурливих відозв проти царя Петра було спалено якогось Грішку Таліцького і його компаньйона. Уся процедура тривала близько 8 годин, протягом яких засуджених обкурювали певною ядучою сумішю, від чого в них повилізало все волосся на голові та бороді, і все тіло згорало, танучи, ніби віск. На щастя для Вироземського, його було страчено у приміжній між Росією та Європою частині світу. Тобто, муки його тривали? Не. Аж ніяк не 8 годин, а всього лише 4,5. 4,5. Ну, повезло. І як згадують, 4,5, тодішні хронікери... Нормально вже, ну якось по-людськи вже. То якось по-людськи. 4,5. Увесь час... Навіть не 6. Поки він залишався живим, починаючи з моменту, коли катівська бригада, мов за командою, націлила на сухий хмиз свої вогнемети, і аж до останньої хвилини, перш ніж навіки знепритомніти в димах і полум'ї, він крізь кашель і спазми намагався вигукувати чиєсь ім'я. А ще, мов розпачливе захлинання, багато разів повторив щось ніби: «Ну, де ти, де ти, де? Ну, де ти, де ти, де? Ну, де ти, де ти, де ти? Ну, де ти?» Я не сумніваюся, що мені відоме ім'я, котре він вигукував. На 5-й годині дійства більшість публіки вже встигла добряче знудитися дедалі менш динамічним видовищем. Вогонь дожер його остаточно і поступово влігся. Спеціальні судові двірники змили спопелілі рештки у показну срібну посудину, так званий кубок фортуни, котру під супровід валторністів і барабанників було урочисто передано майстрові церемонії. Не виключено, що вмить, коли той, згідно зі звичаєм та законом, став з балкону ратуші розвіювати попіл Альберта на всі сторони світу, здійнявся той описаний більшістю хронікерів моторошний вітер і небеса потемніли, і лагідний дотепер жовтневий пополудень раптово перемінився на пронизливий листопадовий. Перелякана людність по-бровнівськи пустилася з ринку навтюки. Виникло панічне місиво, що ніяк, попри в цілому правильні оперативні дії магістратських ціпаків, не могло розсмоктатися. Вітер нагинав дзвіничні вежі, шматував корогви та вивіски і зривав
той, кого кликав перед смертю Альберт Вироземський, усе-таки прийшов. Донині цілком не зрозуміло, чому диявол не виконав угоди. Цирограф було написано правильно, з дотриманням усіх ритуальних вимог та обов'язкових формулювань. Вуглик, якого так розпачливо і намарне кликатиме зі своєї вогненної купи Вироземський, особисто продиктував йому той текст. І жодної помилки в ньому бути не могло. Чому ж? Чому підземна канцелярія, що називається, ганебно прокололася і цілком проігнорувала справу ще однієї грішної душі? Невже навіть і 20 років, всього тільки 20 років, здалися комусь із її начальників занадто високою нагородою за настільки гнилий товар? Залишається припускати щось категорично інше, несумісне. Скажімо, раптове втручання протилежної сили. Чоловік, що самотньо і нестерпно болісно конає у вогняному стовпі, безліч разів ніби молитву повторює: ну де ти? Де ти? Де? Але той, хто обіцяв йому аж 20 років життя, цілих 20 років світанків, роси, річкової води, цілих 20 серпнів, не хоче його почути. На якусь невимовно коротку мить Альберт Вироземський опиняється поруч з усіма на світі страченими вогнем єретиками, содомітами, чарівницями, євреями, збунтованими козаками. Потім настає ось що. Небеса темніють, і з розколини в їхній майже непроникній поверхні вириваються сонми пронизливих посланців. І вони встигають долетіти вниз, і, вихопивши з пороху та попелу найтонше тіло нещасного штукаря, під сирени та сурми відносять його кудись подалі, можливо, до якогось тамтешнього антиопікового центру. Возьми.
Так лише. Анна Горбачевська. Марк Токар. Юрій Андрухович. Оля Михайлюк. Оля Михайлюк. Режисер. Сергій Глов, так? Діджей Глов. Вітя Віктор. Віктор Вітя Новожилов. Браво. І дякуємо господарі цього прекрасного місця за гостинність. Фазенда. Виноград. Браво Вадиму. Вадим. Вадим.